Я коренной хмельничанин, помню еще старое название. Так что я отношусь очень положительно, потому что коммунистические, я считаю, улицы нужно ликвидировать. Но то, что с бюджета, конечно, дороговато, можно было потратить на какие-то более нужды. А так считаю, что положительно. Я считаю, если от жило вже себе, то може і. Але і старий хорошо. Маршала Рибалку на вулиці Степана Бандери би не змінювала. Мені це не подобається. Та вже не на камеру містяни зізнаються. Такого топонімічного буму таки побоюються. Мовляв, їм доведеться переоформлювати усі документи та ще й платити за це. Однак у мерії запевняють, особливих проблем такі нововведення не додадуть. Потратитись доведеться лише на таблички із новими назвами вулиць та номерами будинків. Та й те обіцяють профінансувати із міської казни. Таблички, вказівники з назвами вулиць буде виготовляти житлово-комунальне господарство. Орієнтовна вартість усіх табличок – це десь близько 60 тисяч гривень, плюс-мінус. Тобто це сума, яка в межах галузі, тобто додатково ніяких витрат не потребує. Для людей витрати можуть виникнути у випадку здійснення правочинів, там, у випадку передачі спадщини, наприклад, спадщину будинку, до прикладу, там, бажані продати будинок і так далі. Насправді це не буде вимагати жодних серйозних фінансових витрат. А правники додають, спеціально змінювати у паперах нічого не доведеться. Аби виправити адресу, містянам теж не варто поспішати та ставати у чергу, адже процедура зміни документів не обмежена у часі. Що стосується зміни назви в юридичних документах, зміни назви вулиць, то це таким чином воно виглядає. Справа в тому, що міська рада виносить рішення про зміну назв. Це рішення міська рада подає філію державного підприємства «Національні інформаційні системи», яке вводить в реєстр нову назву вулиць. Громадянам не обов'язково йти навмисно змінювати документи в процесі якихось здійснення якихось правочинів або інших дій з своїми документами, їм буде змінена тоді назва вулиць паралельно. Тобто спеціально це робити не обов'язково. Загалом на мапі обласного центру має з'явитися понад 150 нових назв вулиць та провулків. Затвердити їх мають на черговій сесії міської ради. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.